У Сумській районній лікарні відремонтували частину кабінетів та відкрили нові – теплового і грязолікування та лікувальної фізкультури. Презентували ремонт у день 55-річчя лікарні. Ось так виглядає новий кабінет теплового і грязолікування. Тут приймають пацієнтів з проблемами опорно-рухового апарату. У цьому ж корпусі відкрили кабінет лікувальної фізкультури. Відремонтували і існуючі кабінети. Зокрема, оновили і закупили обладнання для офтальмологічного кабінету. Це є обновлення. По-перше, розміщення кабінету помінялось, змінився інтер'єр. Око радує, це раз. Друге, з'явилась новітня темнова кімната. Це набагато поліпшує можливості обстеження очного дна, постановку діагнозів. Яке саме обладнання з'явилося нове? Прямий офтальмоскоп, щільова лампа, периметр. За словами головного лікаря Володимира Поцелуєва, на ремонт витратили близько 850 тисяч гривень. Це співфінансування з районного і обласного бюджету.